Вітаю! В ефірі інформаційний випуск «Новин час» за четвер, 22 квітня. В студії для вас працює Ірина Марків. Коротко про головне. Дистанційний прийом, робота держслужбовців, практичність та безпека, багаторазові захисні маски. Стан медустанови, готовність до прийому, перетин кордону, нові правила. В Україні зафіксовано різке зростання інфікованих коронавірусом. За даними МОЗ, станом на 9.30 22 квітня кількість хворих в Україні збільшилася до 6592 осіб. За добу новими інфікованими стали 467 українців. Загалом за час пандемії зафіксовано 174 летальні випадки і 424 одужання. Серед усіх інфікованих COVID-19 – 399 дітей і 1138 медичних працівників. Щодо Закарпаття, то в області підтверджено 13 нових інфікувань, з них 5 – працівники лікувальних закладів. Загалом в регіоні станом на 9.00 22 квітня 218 хворим встановлено діагноз COVID-19. Карантин в Україні продовжили до 11 травня. На засіданні уряду сьогодні, 22 квітня, Кабінет міністрів схвалив проєкт постанови про продовження дії карантину до 11 травня 2020 року включно, але з певними послабленнями. Варто додати, напередодні прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що навіть після завершення карантину в наступні 2 роки може бути встановлено обмеження через пандемію COVID-19. Цитую. Не повинно бути ілюзій, що в травні закінчиться карантин, і ми всі вийшли і все забули. Наступні 2 роки, мовляв, світ буде жити в умовах боротьби з коронавірусом, дотримуючись маскового режиму, соціальної дистанції, правил дезінфекції тощо. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль розподілив карантинні обмеження, що вводяться на території держави на 3 рівні, і розповів, яка між ними різниця. Ми сьогодні запроваджуємо певні визначення карантинних заходів та необхідності їх запровадження в рівнях – жовтий, помаранчевий, червоний, пояснив очільник уряду. Як він зазначив, жовтий рівень – ситуація помірна, в які умови карантину основні галузі працюють. Помаранчевий рівень – кількість хворих починає зростати. Є 1 або 2 летальних випадки. Регіон з зафіксованими випадками локалізують і закривають. Червоний рівень – локдаун. Регіон чи країна фактично закриваються повністю. Таку ситуацію, за словами Шмигаля, маємо наразі. Також, за його словами, цьогоріч здолати коронавірус у світі не вдасться. А протягом 2 найближчих років масковий режим та дистанція повинні стати нормою. І в продовження теми про очільника уряду. Закарпаття вже цього тижня відвідає прем'єр-міністр України. У четвер, 23 квітня, Денис Шмигаль завітає в Ужгород. Про це повідомляє журналіст Віталій Глагола у своєму телеграм-каналі. Попередньо у програмі візиту КПП «Тиса» в ЧОПі, Перечинський лісохімічний комбінат та Закарпатська обласна лікарня. Працівники управління державної охорони, які забезпечують візит Шмигаля, вже в Ужгороді. У програму ще можуть внести зміни, але поки ситуація така. Крім того, є інформація, що у четвер також представлять нового голову Закарпатської ОДА. Йдеться у повідомленні журналіста. Глагола також дописує, що у якості голови облдержадміністрації мають намір представити колишнього керівника департаменту контррозвідки СБУ Олексія Петрова. 240 медзакладів були визначені для госпіталізації пацієнтів з COVID-19 в Україні. Це лікарні першої хвилі, які першими прийматимуть пацієнтів з коронавірусом. На Закарпатті до них відносяться 4 установи, що знаходяться в Ужгороді. Це обласна інфекційна лікарня, обласна лікарня імені Андрія Новака, Ужгородська міська лікарня і останній заклад першої хвилі, який прийматиме пацієнтів з коронавірусом – центр легеневих хвороб. В останній вже сьогодні, 22 квітня, доставили 3 пацієнтів з COVID-19. Ще на 3 очікують, заявив директор закладу Василь Скрип. Більше про стан готовності медустанови розкаже Ірина Ковальчук. Окремий корпус в обласному фтизіопульмонологічному лікувально-діагностичному центрі виділили для прийому хворих на коронавірус. До нас вже мають привозити пацієнта з встановленим діагнозом COVID. Для надання медичної допомоги таким пацієнтам у нас визначені бригади медичних фахівців у складі лікаря, фтизіатра, пульмонолога, анестезіолога і медичних сестер, в тому числі анестезистів, які будуть по графіку позмінно надавати медичну допомогу. Старшим бригади визначено одного із лікаря, який буде безпосередньо приймати пацієнта. По оцінці його стану буде визначено, куди він буде у нас госпіталізований.
зони. Важких хворих направлятимуть у блок інтенсивної терапії реанімації, який розрахований на 6 ліжок і обладнаний 4 апаратами ШВЛ, з них 2 експертного класу і ясневими концентраторами. Для решти відділення для надання медичної допомоги пацієнтам виділені окремі палати, також обладнані кисневим концентраторами та всім необхідним. Кисневий апарат називається оксимат. Він концентрує кисень, який є в повітрі, переробляє його так, щоб хворий міг дихати вже чистий кисень. Це для того, щоб еритроцити, кров насичувалася киснем і краще йшло заживлення, розсмоктування оцих пневмоній і покращення стану хворого. Взагалі у нас у закладі 11 таких апаратів. Це називається пульсоксиметр, який вимірює пульс людини і кислород в організмі. Подобово 12-14 медпрацівників у повному захисті будуть обслуговувати хворих на COVID-19. У корпусі передбачили чисту зону, де можна переодягатися, харчуватися та відпочивати. Загальна потужність перепрофільованого відділення – 30 ліжок. Генеральний директор закладу каже, готові до прийому хворих на коронавірус. При поступленні 5 хворих, це ще є той можливий буфер для обласної лікарні, після 6 хворих, очевидно, вже буде поступати до нас. Це буде сьогодні або завтра зранку. Ну, немає готових закладів на 100%, як і готових країн до цієї біди, але більш-менш ми на сьогодні забезпечені. У нас в повному бойовій готовності наше реанімаційне відділення. Архіважливо і проблема номер один – це саме кисневе забезпечення хворих на коронавірус. Ми маємо на місяць одноразового захисту і ми маємо більше багаторазового. Медикаментів, антибіотиків, інфузійна терапія також маємо приблизно на місяць. 1 квітня Центр легеневих хвороб фінансується Національною службою охорони здоров'я України. Перший транш за квітень вже отримали. Очікують на дофінансування як заклад першої хвилі, який бореться з коронавірусом, а також на доплати медикам, анонсовані президентом країни. Очільник МОЗ Максим Степанов заявив, що близько 1000 лікарень у 2020 році будуть недофінансовані. Під час аудиту медичних закладів, проведеного Національною службою здоров'я України, близько 1000 лікарень сповістили про дефіцит фінансування. Це означає, що цьогоріч вони отримають на 10-50% менше коштів, ніж у 2019 році, повідомив очільник Мінохорон-здоров'я під час брифінгу 22 квітня. Цитую. Під час аудиту, проведеного НСЗУ, було укладено більше, ніж 1600 договорів з медичними закладами по всій Україні. 984 лікарні мають дефіцит. Це означає, що у 2020 році вони отримають менше коштів, ніж у 2019 році. Таке зменшення сягає від 10 до 50%, розповів глава міністерства. Максим Степанов також зазначив, що у зоні особливого ризику недостатнього фінансування галузі знаходиться протитуберкульозна служба, психіатричні, екстрена медична та спеціалізовані медичні напрями. Як наслідок, у міністерстві прогнозують скорочення бригад швидкої медичної допомоги, звільнення медичних працівників, а також збільшення часу очікування на приїзд швидкої. Однак Степанов запевнив, що докладатимуть максимальних зусиль, аби не допустити скорочення лікарів. У час пандемії COVID-19 надзвичайно актуальним для медиків і лікувальних закладів України залишається питання другого етапу медреформи, який вже неодноразово просили відтермінувати через коронавірус та неготовність медичної системи. На тлі цієї проблеми виникає ще одна, не менш важлива – проблема виплати заробітної плати лікарям. У Дніпрі керівниця обласної реабілітаційної лікарні оголосила голодування. Цитую, через реформу, яка розпочалася з 1 квітня, лікарі країни не матимуть заробітної плати. Зараз, якщо лікарні виплатили аванс, то на заробітну платню, за дуже маленьким винятком, грошей немає. Щоб медики Дніпропетровської області до кінця року отримали зарплату, треба 1 330 000 000 державної субвенції. Нашому регіону виділили 300 мільйонів, тобто в 4,5 рази менше, каже Шевченко. Дивно, нічого, схоже, ситуація всюди. Наприклад, як утримуватимуть медики, вже квітневу зарплату питання. Про це розповів голова депутатської комісії з питань охорони здоров'я Закарпатської обласної ради Роман Шніцер у інтерв'ю М-студіо. Коли обговорювалися тарифи і обговорювався процент від ВВП, скільки коштів буде виділено на охорону здоров'я, це була одна цифра. Коли ми дійшли до конкретних дій, з неї ледь залишилося половина. Ми навіть не доотримуємо то, що ми мали історичний бюджет 2018-2017 року. В умовах пандемії та епідемії кожна лікарня автоматично перетворюється на інфекційну лікарню.
Наступає другий етап реформи, і ми маємо за кожного хворого отримувати кошти. Так? Але ж в той же час ми всіх хронічних хворих, ми всіх панових хворих виписали. Ми приймаємо тільки ургентних хворих і хворих, які є інфіковані коронавірусом. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми, роблячи зараз все для того, щоб захистити життя наших краян, заробити собі хоча б на пів зарплати? Тим часом на пандемію зважати не стали. Прийшло 1 квітня, і медикам стало не до сміху. Почали освоювати програмове забезпечення. Що почалося? А почалося то, що зараз люди сидять і освоюють комп'ютер. Освоюють програми. До речі, ці програмні продукти тільки зараз проходять акредитацію в НЦЗУ. НЦЗУ – сама організація, яка, в принципі, повинна провести проплату за кожного пролікованого хворого, не готова прийняти і обробити цю інформацію. Почалися в авральному порядку побудова ще одної серверної. Роман Шніцер каже, іноді доводиться чекати по 2-3 години, поки інформація буде отримана на загальний сервер. Пацієнтам же доводиться елементарно очікувати. Нагадаємо, медики приймають хворих в масках, захисних костюмах, а адміністрації закладів треба витрачати 70% часу на відписки. Кожен створює імітацію бурхливої діяльності. Дайте нам таку інформацію, дайте нам таку інформацію, причому в розгорнутому виді. Ці папери, ці клавіатури і так далі не допоможуть жодному хворому, якому треба надавати допомогу вже сьогодні. І це все на період епідемії, коли далеко не всі медичні заклади готові до прийому пацієнтів згідно всіх алгоритмів. Якщо враховувати цей ресурс, ті можливості області, то вона готова. Якщо враховувати ту готовність, яка би мала бути, де захищений на 100% лікар, де захищений на 100% пацієнт, де є чітко відображені 4 потоки хворих, де потоки хворих, потоки медперсоналу не пересікаються, де потоки підтверджених і непідтверджених хворих не пересікаються, де чисті хворі з підтвердженими, непідтвердженими, з інфікованими також не пересікаються. Ну, такі умови на сьогоднішній день поки що, хай буде в трохи примітивному виді, я бачив тільки в обласній клінічній лікарні імені Новака. Там ці умови створити можна. Але знову ж таки, це не функція обласної клінічної лікарні за цю функцію виконувати. Йдеться про те, що онкокардіо та іншим хворим і надалі допомагають, адже цих хворих найбільше, а в районних лікарнях у медиків, медсестер та іншого персоналу клопотів не менше. Я в даному випадку підтримую цю ініціативу, тому що дійсно якось склалося і цей етап по пандемії коронавірусу, який у нас є, який потребує дуже багато затрат і часу, і можливостей лікарні у боротьбі з цим коронавірусним захворюванням. В період пандемії проводити реформування галузі охорони, а медичні працівники його сприймають не трішечки з якоюсь безпекою для себе, тому що вони самі не знають, як воно буде. І тим паче, згідно наказів Міністерства охорони здоров'я, у нас фактично все припинено. Планові оперативні втручання, тільки ургентна медична допомога надається наразі по суті. Да. Вони так само передбачили, що протягом квітня, травня, червня ми будемо отримувати від них 100% глобальної ставки по фінансуванню. Але це 3 місяці. Скільки нам часу треба буде, щоб нас догнати цей період часу і отримати належне фінансування, ну, я не беруся сказати. Під час цієї епідемії, або пандемії, якщо назвати її, я думаю, що актуальне було питання хоча б на 3 місяці, значить відтермінувати і фінансувати заклади, підприємства, медичні, які надають вторинну медичну допомогу по субвенції. Україна живе у періоді карантину, який наразі продовжили принаймні до 11 травня. Фахівці та управлінці від медицини кажуть, не розуміють, чому не можна було перенести старт другого етапу медичної реформи, згідно якої лікарні повинні забезпечувати себе коштами самостійно. Це велике питання, до якого свого часу чиновники не дослухались. Нагадаємо, з питанням відтермінувати реформи до уряду звертались і народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Роберт Горват, Валерій Лунченко та Владислав Поляк.
Закарпатський центр цивільного захисту скасував закупівлю найдорожчих в області респіраторів, розірвавши договір із ТОВ «Медлайн Груп». Скасовану угоду вже опублікували на порталі публічних закупівель «Прозоро», а його вартість становила 4 мільйони 200 тисяч гривень. Компанія ТОВ «Медлайн Груп» збиралась продати 19 тисяч респіраторів із клапанами для дихання. Із них 10 тисяч респіраторів із класом захисту FFP2 і 9 тисяч одиниць із класом захисту FFP3, а їх вартість становила б 150 і 300 гривень за одиницю відповідно. Натомість у роздріб в мережі респіратори типу FFP2 продаються по 150 гривень штука, а FFP3 від 150 до 200 гривень. Такі ж самі респіратори у разі оптової закупівлі інші постачальники пропонують по 100 і відповідно 85 гривень за штуку, що в 3,5 рази дешевше, ніж у вище зазначеному тендері. У зв'язку з епідемією вартість респіраторів по всій країні сильно зросла, але більшість медзакладів укладає угоди з постачальниками, які пропонують ціни значно нижчі, ніж на ринку. До прикладу, респіратори FFP2 тиждень тому обласна клінічна інфекційна лікарня замовляла по 100 гривень за штуку, а Закарпатський центр медичної допомоги підписав договір на респіратори FFP3 за 85 гривень за штуку. Після публікації в мережі і звернення юристів до замовника Центру цивільного захисту, останній зазначив, що перегляне умови та вартість засобів захисту, які планує придбати, а тому скасовує договір із ТОВ «Медлайн Груп». Аудитори Західного офісу Держаудитслужби в Закарпатській області у відділі освіти Мукачівської РДА за період з січня 2017 по 30 листопада 2019 року виявили порушення на 10 мільйонів 120 тисяч гривень. Очолювала відділ освіти у цей період Світлана Кишеля. Згідно висновків експертів служби, при закупівлях виявлено зловживання та нецільове використання бюджетних коштів на майже 4 мільйони 240 тисяч гривень. Порушень при використанні майна на майже 6 мільйонів, яке на час ревізії обліковувалося за нульовою вартістю, а деяке взагалі не перебувало на обліку закладів освіти. Та недостачу мультимедійного обладнання і ноутбуків. Безконтрольність Мукачівської РДА за діяльністю відділу освіти призвели до незаконного витрачання коштів та, як наслідок, завдання збитків, встановлення непередбачених законодавством надбавок і доплат на оплату праці на суму майже 3 мільйони, понаднормове списання продуктів харчування на майже 174 мільйони. Йдеться про завищену вартість будівельних робіт, нецільове використання коштів. В результаті 82 посадових осіб притягнуто до адміністративної відповідальності. Встановлено, що жінка уклала кілька угод, які призвели до власне того, що держава зазнала збитків. Відповідно, справу кваліфіковано за частиною 3 та 5 статті 191 Кримінального кодексу України, тобто розтрата майна та державних коштів шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем. Нагадаємо, депутати Мукачівської районної ради кілька разів визнавали роботу Світлани Кишелі незадовільною. По управлінню освіти ми прийняли повторно, бо ми вже один раз приймали рішення таке, повторно запропонувати визнати роботу її незадовільною. Керівнику адміністрації, це виконуючий обов'язки зараз Андрій Андрійович Данканич, запропоновано чітко п'ятим пунктом, за що її необхідно звільнити. Там за порушення присяги, за аморальну поведінку і так далі, і так далі. Тобто не виконується абсолютно робота, та, яка має виконуватися по присязі державного службовця. А прокуратура порушила і справу щодо завищеної вартості послуг з газопостачання. Прем'єр пропонує українцям робити за 6-8 тисяч гривень у місяць. Денис Шмигаль сказав, що уряд працює над створенням 500 тисяч робочих місць. Він зауважив, що у Кабміні є ідея щодо вакансій, які українці можуть отримати у період карантину. Зарплата коливатиметься у межах 6-8 тисяч гривень. Мовиться про роботу в соціальній, комунальній та бюджетній сферах. Шмигаль додав, що цих грошей вистачить, щоб елементарно прожити, цитую, «для того, щоб харчуватись, достатньо. Якщо вже розглядати одяг, інші предмети і засоби побуту, тоді погоджуюся. Але я повторюю, це не для відкладання, ми говоримо суто про заробіток, для того, щоб елементарно прожити», – наголосив Шмигаль. Щодо самої роботи, прем'єр пояснив, що це буде проста робота, на яку людина зможе легко влаштуватися, а на наступний день вже працювати, до прикладу, класти бруківку чи озеленювати територію.
На час карантину чимало державних службовців були змушені підлаштуватись під новий режим роботи – праці онлайн. Про особливості функціонування Центру безоплатної правової допомоги у Мукачеві – дивіться у наступному сюжеті. Ми працюємо, а ви залишайтесь вдома. Так сьогодні говорять медики, військовослужбовці і ми – журналісти. Та насправді чимало українців і інших професій продовжують працювати під час карантину. Просто в новому режимі – дистанційно. Зокрема, держслужбовці якось, до прикладу, на віддалений режим роботи перейшов Мукачівський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги Міністерства юстиції України. Для того, щоб забезпечити безпеку наших працівників, а також і всіх наших клієнтів, міністерство прийняло рішення працювати дистанційно, тобто в онлайн-режимі, в телефонному режимі, за допомогою інтернет-ресурсів, Facebook, месенджери, всі можливі сучасні засоби зв'язку, через які можна надати людям правову допомогу. Прийом безпосередньо в цій держустанові наразі не ведеться, але якщо вам потрібна консультація чи роз'яснення з правових питань, ви можете отримати її, зателефонувавши на гарячу лінію за номером 0800 21 31 03 або ж зв'язатися іншим способом. Крім того, у нас розташовані скриньки для отримання паперових звернень, де люди можуть прийти залишити безпосередньо заявку з тими питаннями, які їх цікавлять. Щодо вторинної правової допомоги, що полягає в складанні процесуальних документів і представництві в судах, то за необхідності працівники центру домовляються про зустрічі з клієнтами і проводять її, дотримуючись усіх заходів безпеки. Ми поцікавились у пана Костянтина, які переваги та недоліки дистанційної роботи. Я не можу сказати, що це є позитив, але це є сьогодення, це вимушені кроки. Ми розуміємо, що якість від цього не може бути збільшена. Але з огляду на ті виклики, які у нас зараз є в суспільстві, от іменно з цим от коронавірусом і з цими пандеміями, і з цими заходами, суспільство перевлаштовується, щоб взагалі не паралізувати роботу і якимось чином, щоб держава функціонувала і проводила всі ці необхідні заходи. Варто додати, на онлайн-режим роботи на період карантину перейшли інші органи державної влади і місцевого самоврядування, зокрема Пенсійний фонд, Податкова інспекція, Управління праці та соцзахисту населення, Центр зайнятості, також сільські, селищні ради, міські, районні ради, державні адміністрації. За добу на Закарпатті зафіксували 19 займань сухої трави та чагарників. Про кількість пожеж, спричинених спалюванням сухостою, розповіла речниця ДСНС в Закарпатській області Наталія Батир. Цитую. Пожежі зафіксували у лісових масивах Закарпаття. Вони виникали через те, що без нагляду залишали пожежі сухої рослинності. Вогонь перекидувався на житлові будинки. Найбільше інцидентів зафіксовано в Ужгородському районі. Зазначимо, що штрафи за спалювання трави в Україні збільшили. 17 квітня один становить понад 6 тисяч гривень. Варто додати, у деяких випадках за спалювання сухостою передбачена кримінальна відповідальність. Щодо пожеж у лісах на Житомирщині, про які ми розповідали напередодні, які розпочалися ще 16 квітня, то керівництво області розглядає однією із причин пошкодження електродрутів через падіння дерева. Про це у своєму фейсбуці зазначає голова Житомирської ОДА Віталій Буничко. У карантин на Закарпатті контрабандисти й надалі активно працюють. Двох порушників тютюновою контрабандою затримали учора ввечері прикордонники Мукачівського загону у ході реалізації інформації, що надійшла від співробітників оперативно-розшукового відділу. Перевіряючи наявну інформацію військовослужбовцями відділу «Ділове», було зупинено автомобіль марки «Мерседес Віто» з румунськими реєстраційними номерами, що рухався в бік кордону. Двох чоловіків, водія та пасажира, було затримано. Вони везли 10 ящиків з 5000 пачок сигарет без марок акцизного збору України. Про виявлення ознак кримінального правопорушення, передбаченого статтею 204 Кримінального кодексу України, направлено повідомлення до Головного управління ДФС та Нацполіції в Закарпатській області. В угорському консульстві опублікували нові правила перетину кордону для тих, хто працює або навчається в країні. Що потрібно для того, аби потрапити на територію сусідньої держави, дивіться далі. З 20 квітня 2020 року у зв'язку з ситуацією з коронавірусом змінено правила перетину угорського кордону. Так, дістатися Угорщини можна лише через автомобільний пункт пропуску ТИСА за наявності, крім стандартного пакету документів, перелік яких вказаний на сайті консульства, спеціального дозволу.
Хочу наголосити, перетнути кордон і скористатися транзитом можна у визначені часові рамки, лише на підставі дозволу, для отримання якого необхідно написати заяву. Цього дозволу потрібно обов'язково дочекатися. Людина повинна мати всі документи, потрібні для перетину кордону, включаючи підтвердження довготривалого перебування в країні призначення і дозволу, який приходить їй персонально. На сторінці Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород вказана адреса, на яку слід надіслати заяву на отримання дозволу електронним листом. В'їзд дозволено виключно легковим автотранспортом або пасажирським мікроавтобусом з посадковими місцями не більше 9 осіб у чітко визначений час. Встановлено два часових періоди, якими можуть скористатися українці. Один з них починаючи з 16 до 20 години, другий – з 21 до 5 години ранку. У рамках часового періоду з 16 по 20 годину відкрита можливість для громадян України, які повертаються на територію Угорщини на ті робочі місця, де вони працювали. Інша категорія українських громадян може повертатися у західні країни, де вони працювали. Для громадян сусідніх держав, у тому числі і українців, діє транзитний коридор Угорщиною у період з 21 години до 5 години ранку. На сторінці Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород міститься вся необхідна інформація з цього приводу, яка постійно оновлюється. Генеральний консул просить слідкувати за змінами, а у випадку екстрених ситуацій звертатися за телефоном. Учасники однієї з громадських організацій розробили та зареєстрували заявку на винахід принципово нової багатоцільової захисної маски багаторазового використання. Чим цей винахід краще від звичайної одноразової маски? Та коли його запустять у масове виробництво? Дізнаєтесь за мить. У зв'язку з пандемією у всьому світі закарпатські активісти розробили винахід принципово нової багатоцільової захисної маски багаторазового використання. Наша маска унеможливлює прямий контакт повітряних мас співбесідників. Досягається це тим, що область лиця захищена прозорою непроникною плівкою, за якою знаходиться фільтруючий елемент, який може, в зв'язку з тим, що він знаходиться на відстані від лиця, може на нього наноситися спеціальні антисептики, які будуть вбивати і блокувати бактерії, що у обичних масках неможливо. Крім того, він має естетичний вид. Якщо використовується без фільтруючого елемента, якщо людина не інфікована, але просто якогось для невеликого захисту, а для відпилі захисту, то вона може використовуватися без фільтруючого елемента і не контактує з лицем людини. Виготовляти таку маску можна з багатьох прозорих видів пластику. Наша хімічна промисловість виготовляє 7 видів пластиків, які можуть використовуватися в даній масці. Це всім відомий PET-пластик, з якого виробляється бутилка, тільки трошки більшої товщини. Це поліамідні, полікарбонатні пластики. Є оргскло, як у нас в обіході називається. За словами учасників організації, маска зручна та практична. Я вже приміряла цю маску. Основна її перевага – це, звісно, те, що вона не захищає людей від вірусу, який може бути виносієм, а вона захищає саме людину від можливого зараження. Адже вона закриває очі, закриває ніс, закриває рот. Тобто всі наші органи, через які ми можемо заразитися. Вона має дужки, вона одягається, як звичайні окуляри. І особливо, напевно, вона актуальна для жінок, адже ми можемо її одягти і не турбуватися не про те, що у нас розмажеться помада, або ще якісь будуть потьоки. Після того, як пандемія мине, людство зіштовхнеться з великою екологічною проблемою утилізацією одноразових масок. Саме тому варто використовувати багаторазові. Нам використовується багато років, можна використовувати. Міняється тільки фільтруючий елемент, і крім того, фільтруючий елемент можна його просто помити або обробити антисептиком, що на обичних масках неможливо, тому що обична маска, яку ми використовуємо медична, вона контактує з лицем, і ми не можемо її обробити антисептиком, тому що буде контакт з лицем або з органами дихання. Наша маска має таку конструкцію, що сам фільтруючий елемент знаходиться на відстані 2 см від поверхні лиця, і контакту самого прямого не проїсходить. В першу чергу, кажуть винахідники, така маска практична у використанні для медиків. Про те, щоб запустити у масове виробництво та постачання цих масок у лікарні, потрібно отримати ліцензію. На сьогоднішній день найважливіше для нас – це отримати ліцензування на дану маску, на даний винахід. Адже поки вона не офіційно не має ліцензії, ми не маємо права її
поставляти в лікарні. Тобто ми можемо її виготовляти вже хоч і сьогодні, завтра, запускати виробництво, але лікарні на законних основаннях не зможуть, на законних підставах не зможуть їх отримати. Для того, щоб це здійснити в найближчі терміни, учасники організації навіть написали листа до президента, прем'єра, міністра охорони здоров'я та до голови санітарно-епідеміологічної служби України. Ми і розмістили відкритий лист до президента, до прем'єр-міністра, до головного епідеміологічного лікаря України на Фейсбуці, ну, щоб вони звернули на це увагу і надали, більш сприяли скорішому втіленню життя якраз цього винаходу. В іншому випадку втілення цього проекту може затягнутися на кілька років. Учасники організації переконані, винахід буде актуальним і в майбутньому, проте втілити його в життя важливо якнайшвидше. Такими були головні події цього дня. Завтра ж ми розповімо вам про таке. Чергова допомога, забезпечення лікарів, вирощування полуниці, карантинні труднощі. Це були найголовніші події за четвер, 22 квітня. Більше новин на офіційному сайті М-Студіо та в соцмережах, посилання на які бачите внизу екрана. Міцного здоров'я бажаю вам я і до нових зустрічей!